Третій тиждень депутати торгуються за посади. У парламенті від самого ранку намагаються домовитись, хто очолить найважливіші комітети, обійме посаду віце-спікера Верховної Ради. Чи дійшли компромісу, знає Юлія Жешко. На останньому засіданні депутатських парламентських груп були представники всіх політичних сил. Але головні герої сьогодні – саме опозиціонери. Адже на порядку денному питання щодо керівних посад у майбутніх парламентських комітетах, які за законом мають належати саме опозиції. Цю тему вже обговорили напередодні і нібито дійшли компромісу. Але на ранок ситуація змінилась. Нічого ніхто не обіцяє. Надійшла пропозиція про свободу слова, але ви знаєте, що зробили з комітетом по свободі слова. Звідти вилучені абсолютно всі контрольні функції. Чисельність комітету скорочена до 5 осіб, тобто нема порядку відання. Лише назва лишилась на сьогодні, це перше. І друге, ми наполягали на тому, щоб комітет з питань комплексного вирішення проблем Луганської та Донецької області, але такий комітет не був створений. Натомість туди звалили нацменшини, інші важливі питання. Тому цей мегакомітет буде дуже далекий, на жаль, від того, щоб займатися проблемами Донбасу. І ми будемо продовжувати наполягати на тому, що в Раді має бути цей комітет, і його потрібно, щоб очолила людина з нашої опозиційної сили, яка зайняла перше місце і в Донецьку, і в Луганську, а кандидат від нашої партії на президентських виборах Юрій Бойко був перший в цих областях. До списку принципових для опозиції комітетів увійшов і соціальний, який відтепер візьме на себе і розв'язання проблем ветеранів, а також регламентний комітет, де секретарем має стати представник партії «Опозиційна платформа – За життя». Про це теж нібито домовились, але прізвище кандидата якимось чином зникло із документів. У нас перерив до 17 часов, 18 общая группа. Ну да, чудеса разные. Во-первых, весело. Расскажите. Во-первых, весело. Все так весело все это делят. Формируется такая мега-більшість, да? Это сам «Слуга народа», «Голос» и «Позафракційні». Они все вместе по всем вопросам. Ну, приятно смотреть, такое единство. Все выделяют позафракційним в основном. Хотя мы их пока не знаем, но это приятно, вы тоже поймите правильно. Выделять, не зная кому, это тоже приятно. Мало ли, может, хорошие люди окажутся. Что касается нас, ну, знаете, у нас есть большая дискуссия. Во-первых, ну, слава богу, вернулся уже секретарь регламентного комитета, который ночью пропал, там в списке пропало, сейчас уже вернулось, все хорошо. Не буду там все эти кулуарные вещи рассказывать. Суть в том, что какие-то вещи нам удалось сегодня хотя бы доказать. Загалом із чотирьох комітетів, на які претендують в опозиційній платформі «За життя», фракція більшості погодилась віддати половину. Але приймати такі умови опозиціонери не квапляться. Та й до таких дискусій ставляться із гумором. Мовляв, щодня у партії «Слуга народу» висувають дедалі більше вимог. Тепер щодо гендерної рівності. Мы видим какие-то экзотические варианты решения этого вопроса. Им обязательно нужна девушка. Ну, извиняюсь, ради того, чтобы занять должность вице-спикера, наш представитель, мы предполагали именно представителя мужского пола, ну, не будет лететь в Таиланд или еще куда-то. То есть нам этот вопрос не настолько принципиален. От тільки для опозиційної платформи «За життя» посада віце-спікера, як і головування в профільних комітетах, справді важливі аспекти. Кажуть, це не їхня примха, а вимоги закону, який дає повноваження коригувати дії провладної більшості. «Слуга народу» розподіляє керівні посади майже в усіх комітетах між собою та своїм сателітом «Голосом» і позафракційними, які також є сателітом «Слуги народу». Тобто це одна мегафракція з трьома різними назвами. Ми наполягаємо на тому, щоб був дотриманий дух і буква закону, а саме керівні посади в комітетах, контрольних комітетах, які мають належати опозиції, не дорівнювалися посадам, при всій повазі, заступників голів комітетів. І розподіл відбувався чесно в відповідності до закону. Тому що позиція для того існує в парламенті, щоб контролювати владу, як влада виконує свої обов'язки. І після того, як ми подискутуємо, фракція ухвалить рішення про форму роботи партії «Опозиційна платформа «За життя» в цьому скликанні Верховної Ради. Тож політсилі вирішили не зволікати. Уже під час двогодинної перерви мають намір обговорити пропозиції влади і колегіально обрати кандидата на посаду віце-спікера парламенту, щоб уже ввечері висунути прізвища своїх представників на голосування. Юлія Жешко, Максим Чеблін, подробиці телеканал «Інтер».
Засідання підготовчих груп завершилося близько 8 вечора. Керівні посади у комітетах все-таки поділили. Рекордна кількість дісталася представникам партії «Слуга народу» – 19 із 23. Серед них і регламентний комітет, який зазвичай віддавали опозиційним силам. Утім, зараз їм дісталося лише 4 посади. Це голова комітету молоді та спорту, представник «Батьківщини», комітет із питань європейської інтеграції відійшов партії «Європейська солідарність», комітетом із прав людини та деокупації керуватиме саме висуванка одного із округів Львівської області. А опозиційній платформі «За життя» дістався комітет зі свободи слова та низка посад секретарів в інших комітетах. Окрім того, затвердили кандидата на посаду віце-спікера. Це теж самовисуванка Ірина Констанкевич. Іти по принципу парламентаризму та за принципом професіональної відповідності у роботах в комітетах, ми консенсусом прийняли це рішення. Жодних політичних сил і депутатів-самовисуванців, які були представлені на роботі в якості членів першої підгрупи підготовчої депутатської групи, не виникло заперечень. Всі підтримали одноголосно це рішення.